Слава Ісусу Христу! Отче біскупи, я хочу вас поздравити з Новим роком, з вашим днем народження. Хочу вас обернути своїм молитвом, радістю, милосердесним, щирим серцем. І бажаю вам здоров'я, радості на багато років життя. Хай Матінька Божа вас обгортає своїми руками, а Ісус їх благословить, а з неба, хай вам в неба зіроньки сяють, і щоб ви були живі, здорові і радісні. Слава Ісусу Христу!